Він постійно ходив на вишколи правого сектору. Він тижнями там пропадав, в Добринівцях. Він ходив навіть містом, аби тренуватись. Поставив перед фактом, що він йде. Ми були в шоці. Ми деякий час намагалися його відмовити. Там ж треба дозвіл, аби він пішов з 18 років. Мама довгий час не хотіла давати дозвіл, але все ж їй прийшлося. Він був на Лиманському, в Запоріжжі. Тим його ще цей під Бахмут кинуло. Він служив в Вовках да Вінчі. Коли йому казали, що піти кудись спокійніше, що от можна після поранення, важке поранення, і може залишишся вдома все ж, будеш в тилу допомагати. Він каже, ні, в мене там хлопці, мені треба їм допомагати. В Вовках да Вінчі він був на спокійних позиціях, і він не хотів бути в тилу. І він перевівся Азов спеціально, аби допомагати іншим хлопцям. Богдан загинув 1 жовтня на День захисника і захисниць України. Йому було 19. Мені завжди його буде не вистачати, бо я якось на нього завжди покладалась, завжди дивилась на нього саме, брала приклад. Як підлеглий, Богдан завжди був надійним воїном. Я давав йому задачі, він без всіляких нарікань їх виконував. На свої роки він був надзвичайно родований у всіх сенсах цього слова. Не по його віку була в нього певна мудрість житейська. У нас ходить такий вираз, що в глазах війна видна. От хлопець був на свої роки, він пройшов дуже багато того, що не проходять люди і в 50. Особливо мені запам'яталось, у нього на плітоносці був такий шеврончик прикольний, качечка в каски. Ну, з цим пов'язана така трошки забавна історія. Якось ми заходили в хату, а Богдан мав на собі цей шеврончик, ну і заходили, ну він був трошки грубенький, заходили в хату, і якось у нього він зацепився за дверний каркас, нас почали крити 120-ми мінометами, ми всі лягли, а Богдан ходив історично, питався знайти ту качечку. Кажу, лягай, він каже, ні, качечку знайти треба. Свої 19 років його однокласники пішли вчитися, а він пішов воювати. Він був патріотом, він дуже сильно вчив історію України. Він вчив історію дуже сильно і ще тоді казав, що тоді ж була АТО, антитерористична операція, і казав, що якщо буде можливість, він піде воювати зразу. Він взагалі вражав знаннями з різних областей військової справи. Він багато читав. З цього приводу у нього він возив з собою чималу бібліотеку. З ним можна було поговорити про книжки в армії, це насправді рідкість. Богдан був людиною того рідкого типу, нечастого, який не втомлюється від війни. Він нею палав, він нею жив.